Та досить в носі нафту шукати. Ти ж за столом. Та я ж нічого не робив. Та я не тобі. Ех, різьбу зірвав. Треба подумати, як ми зустрінемо Новий рік разом. Так, де чайник? Я тут, тато. Та я не термос шукаю. Скоро закипить. Ну так що, Новий рік треба відсвяткувати незабутньо. Є якісь ідеї? Може, олів'є насипимо в сервант, який стоїть в шафі 20 років? Угу, ще рано. То синочку придане на весілля. Лише чай. А там в холодильнику бабусина кров'яночка і відро олів'єхи. Так, це все на 31-ше. Чоловіки мусять їсти в цій хаті добре. Ви думаєте, мені шуби не хочеться? Терпим і давимося бубличками. Всім смачного. По-перше, ми вирішили, що летимо відпочивати на Каховське водосховище. А там є де приземлятися літаку? У нас є два парашути. Якраз. Над Енергодаром стрибнемо з літака і будемо на місці. Два парашути? А мені? А ти на Блаблакарі доберися якраз з нашими торбами. Ма! Годі жартувати! Краще вирішимо, кого запросимо з родичів відпочивати з нами. Дзвоним куму, бо у нього є свій мангал. А потім моєму братухі, щоб було чим горло промочити. Який братуха? Ви ж п'єте, щоб до водохреща не просохнути. А кум сказав, що вони вже в Турції. А кого тоді? Мою маму. Щоб вона нас всіх контролювала. Твою мати? Це твоя бабуся. А. Твою мать! Ні, їдемо самі.